Так, добрий вечір, громада України. Сьогодні мені почали писати вечором закарпатці, коли побачили, які не орієнтуються ситуації, що робиться в Україні, в Закарпатті в даному випадку. Коли побачили у Ярошевича, отак воно, да? Бойкот. Значить, зараз я переступаю через себе, я ніколи того не робив. Але якщо треба вичерпати всі наші можливості, фізичні, юридичні, всі людські, значить, я зроблю. Я проти підняття цін на пальне. Значить, дорогі друзі, якщо піднімуться ціни, бо ціни на пальне, бензин і солярку, а вони вже піднялися, значить, піднімуть ціни на наш прожиточний мінімум. Значить, піднімуть ціни на все. Ми не зможемо більше їздити нормально, нам треба буде шукати велосипеди, треба буде купляти тачки і самих себе толкати. Я проти підняття цін на пальне. Якщо треба було так зробити, я зроблю і таке. У зв'язку з тим хочу ще додати, що на майбутньому я дуже радий, що Україна почала діяти саме таким чином. Нам треба гадів давити по місцях, а в Києві мають бути наші представники. Також хочу додати, що після цього нам треба взятися за ціни на бетовий газ, який у нас в простих домівках. Нехай би сволочі нам розказували, де наш газ, де наші гроші за комунальні послуги, по яким то цінам вони рахують, якщо вижити в Україні фактично вже неможливо. Ще раз, во! Значить, дорогі закарпатці, задумка така, я пояснюю зараз для тих, які в мене питалися тільки що, щоб я пояснив. Вибачаюся за такий пізній ефір, але я розкажу. В четвер о 9 ранку всі в Україні зупиняються, хто де є. Це акція протесту проти підняття без усякого там підґрунтя на пальне. Тобто, на наші нафтопродукти. Громадська організація «Доса Закарпаття» десь буде в районі Нижніх Воріт. Ну, може зупиниться на самих Нижніх Воротах, може зупиниться десь коло кафе і случайно там закінчиться солярка або поламається машинка. Знаю, хлопці в Мукачеві хочуть, вроді теж на об'їзній. По-моєму, тут мені теж дзвонили, в Ужгороді теж десь на об'їзній. Тобто в кожному городі. Це я пояснюю, щоб ви розуміли, що це таке. Це українська акція. Бойкот. Бойкот. Четвер 11.10.18 року. Стоїмо, хто де був. Зразу і мінімум годину. Це буде така попереджувальна всеукраїнська акція. А ми досить Закарпаття за одне. Будемо ставити питання по розкладанню нафтопровода, який йде через всю Україну, і ми його тепер тут зупинили. На тому гарно дякую всім за увагу. Ще раз, я проти підняття цін на пальне. Нехай уроди з антимонопольного комітету виходять і розказують, чому так. Все, дорогі друзі. На тому разом сила до перемоги. Перемога лише за нами. Щасливо!